Іноді життя складається всупереч нашим прагненням, часом руйнуючи долі, розбиваючи надії, приносячи біль і страждання. Ми неспроможні розпізнати причини і знайти спосіб протистояння, так само, як і запобігти неминучості смерті. Все відбувається поза нашою волею. Є хтось або щось сильніше за нас, і з цим нічого не вдієш. Життя триває, лишаючись у своїй незворушній правозданності і всемогутньому спокої. А Санди? Ну, хоч показали б, а то наслухались тут. Саша, ти хлопчик? Ти особлива дівчинка, не така, як всі. Я не хлопчик. А тепер зніми трусики, і ми всі дізнаємось, хто ти. Остаточно вирішив. Остаточно. Я не дівчинка! І призначити вищу міру покарання – розстріл. Вирок остаточний і оскарженню не підлягає. Він любив тебе. Знаю. Мамі буде приємно, якщо ти завтра його одягнеш. Це хлопчик. Кусай! Я не вбивав. Хочу, щоб ти вбив мене.